Бюджет не під ялинками. У Верховній Раді обіцяють уже цього тижня ухвалити кошторис країни на наступний рік. Проте викликаний такий поспіх не прагненням нардепів попрацювати, а дедлайном від міжнародних фінансових кредиторів. Чи готові нардепи підтримати документи, про які небезпеки говорять, про це в наступному сюжеті. Завтрашній день присвятити аграрним питанням, а на четвер – повна мобілізація. Такі заклики сьогодні лунали на Погоджувальній раді. Голови фракції не приховують. На цьому тижні головне – ухвалити зміни до податкового та бюджетного кодексів, які дадуть зелене світло для прийняття кошторису. Моя пропозиція як голови Верховної ради полягає в тому, щоб ми бюджет розглядали цього тижня. Напевно, ні для кого не є секрет, що для України цього тижня – розгляд бюджету – це не тільки питання внутрішньополітичне. Від розгляду бюджету до 1 грудня залежить наступний транш фінансової допомоги. Утім, попри дедлайни, депутати нарікають, остаточні цифри невідомі, а політичних і соціальних зауважень у кожної фракції – цілий список. Ми не будемо голосувати за бюджет, в якому з урахуванням реальної інфляції зменшуються соціальні виплати, а виплати на силові структури, причому я не маю на увазі армію, а всіх інших правоохоронців, там поліція, прокуратура, СБУ, збільшуються. Це практично продовжується ганебна практика формування бюджетів попередніх років. Бюджет повинен бути переглянутий, повинні закрити бути всі корупційні діри, які є сьогодні в державі, починаючи від вирубки лісу і завершуючи там рейдерськими захопленнями. Позиція нашої фракції є незмінною. Повне врахування всіх витрат на українську армію, на українську оборону. Хто не годує свою армію, вибачте, годує інші армії. Друге, це повна підтримка пропозицій президента України Петра Порошенка щодо повного забезпечення такої кількості грошей на субсидії, щоб кожна сім'я, яка для якої критично підвищення тарифів, була захищена. Тема субсидій найболючіша для цього бюджету. У першому варіанті документа їх зменшили. Якщо торік ця цифра сягала 71 мільярда, то цього 55. Сьогодні понеділок, в четвер голосуватиметься вже бюджет. Ще жоден депутат його не бачив. Що там уряд приховує, відомо тільки самому уряду. Що там іде по субсидіях, чи виправив уряд ту помилку, яка була, цих 55 мільярдів, очевидно, недостатньо для того, щоб профінансувати всіх отримувачів субсидій. Чи виправив там уряд помилки по знищенню децентралізації, тому що там недофінансування страшенне медичної і освітньої субвенції, а це означає зменшення зарплат лікарів і вчителів. Нікому не відомо. Нам вдалося добитися, аби від 1 мільйона 200 тисяч до 1 мільйона 900 тисяч домогосподарств, це біля 3 мільйонів громадян, додатково у цьому році отримують право на субсидії. Це ті громадяни, яких уряд фактично своєю постановою викреслив із тих, хто може на них претендувати. Комітет з питань соціальної політики вважає абсолютно правильною позицію президента України не підписувати бюджет наступного року, якщо там не буде передбачено достатній рівень фінансування субсидій для простих українських громадян. Окрім бюджетних зауважень, з вуст голів фракції лунає та сама вимога, що й минулого тижня – скасувати підвищення ціни на газ. Зростання боргів по комуналці за лише один минулий тиждень, із 6 по 13 листопада, майже 1,5 мільярда гривень. Тобто це зайвий доказ того, що люди платити за газ не можуть. Тому ми вимагаємо від уряду скасувати рішення про підвищення цін на газ. Змінити наглядову раду «Нафтогазу», в якій сьогодні більшість іноземців, і вони не несуть жодної відповідальності перед українцями за свою роботу. Ми вимагаємо від уряду скасувати рішення «Нафтогазу», оскільки це державна компанія, про виплату 45 мільйонів євро премії для посадовців «Нафтогазу» і повернути ці гроші з офшорів в Україну. Собівартість видобутку українського газу українською державною компанією «Укргазвидобування» за 9 місяців 2018 року без амортвідрахувань, я підкреслюю, без амортвідрахувань, складає 17 доларів 17 центів за 1000 кубічних метрів газу. Якщо нарахувати на цю собівартість в 17 доларів за 1000 кубічних метрів газу всі матеріальні витрати, оплату праці, нарахувати прибутковість 30%, нарахувати рентну плату і всі інші податки, а також транспортування до буквально комфорту, тобто до оселі людей,
це буде 74 долара 81 цент. В гривнях це 2000 гривень, приблизно 2094 гривні 61 копійку за 1000 кубічних метрів газу. Чому газ українського видобутку продають українцям за 305 доларів 36 центів? Тобто з 400-відсотковою рентабельністю. Проект постанови, яка в тому числі віддає газ українського видобутку на потребу громадян, підписали голову шести фракцій. Проте профільний комітет документ не розглядає. Відповідно, без його візи винести це питання в сесійну залу неможливо. Тож частині парламенту залишається добиватися виконання своїх вимог. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.